той самий. Тут ми бачимо один з найновіших пам'ятників Мукачева. Це пам'ятник таким людям героїчної професії, це трубочисти, які до теперішнього часу виручають Мукачево. Ну і, власне, знову ж таки, як на кожному пам'ятнику, склалася традиція, якщо тут потерти гудзик, також загадати бажання, воно має здійснитися. Ну, кожен пам'ятник має таке. Кіт – це просто його гладять, він гарний. Ну і невід'ємний елемент трубочиста, звичайно, це кішка, яка також лазить з ним, тільки вона не боїться з ним лазити по дахах будинків. Якщо бажаєте, фотографуйтеся і будемо йти до канализацію. Пам'ятник глибинний, так?